До 5 років за ґратами може провести директорка школи в Новоукраїнському районі, повідомляють в прокуратурі області. Жінка незаконно списала з балансу навчального закладу слюсарні верстати та станки. Потім продала їх, а виручені 120 тисяч гривень привласнила собі. Нині за цим фактом порушили кримінальну справу за статтею «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Кримінальним прокурором Новоукраїнської окружної прокуратури затверджено повідомлення її підозри за частиною 1 статті 366 та частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України.